Повернутися до зимового часу. Міністр надзвичайних ситуацій Віктор Балуга вважає, що постанову Верховної Ради про скасування зимового часу може скасувати суд, оскільки вона порушує права мільйонів громадян. Балуга переконує, парламентарії пішли проти здорового глузду, скасували закони природи і знехтували наукою. Просить повернути зимовий час і Закарпатська обласна рада. Місцеві депутати вважають, що рішення Верховної Ради суперечить міжнародним правилам обчислення часу. Переконують, збереження нового порядку призведе до того, що зимою світлий час доби на Закарпатті наступатиме близько 10-ї години ранку. Зазначимо, раніше у Львівській облраді виступили з ініціативою запровадження у регіоні свого часу.